У Каїрі акція протесту закінчилася бійкою з поліцією. Кілька тисяч людей зібралися на площі Тахрір, щоб відзначити другу річницю демонстрацій проти тимчасової військової влади. Туди загинуло 40 людей. Вшанування пам'яті не обійшлося без кровопролиття. Демонстранти почали бійку з поліцейськими. Вони жбурляли каміння та інші предмети, що потрапляли до рук. Вгамували протестувальників сльозогінним газом і гумовими кулями. У сутичці постраждало близько 20 людей. Вони госпіталізовані.